З минулої п'ятниці на дитячому майданчику одного з центральних дворів Полтави знаходиться гора будівельного сміття. Батьки малечі, яка тут грається, незадоволені сусідством шматків стін. Безобразие. Що тут у нас? Негарна купа. Здорово було б, якби її не було, звичайно. Не круто, да. Там шурупи, я бачу, стирчать. Краще б, звичайно, її прибрати. Я навіть не знаю. Мабуть, сусіди мають якось впливати на своїх сусідів. Та мешканці будинку говорити не хочуть. Хіба не на камеру повідомляють. Купою непотребу планують відремонтувати каналізацію. А ті матеріали з квартири, які для цього непридатні, викидають просто у сміттєвий бак. Хоч він призначений лише для твердих побутових відходів. Видите, то, що йде не в каналізацію, ми виносимо на мусор. Це звичайна стекловата. Ну, це будівельний матеріал, наскільки я розумію. Ну, для утеплення. Для утеплення. Це не так, що прям будівельний матеріал. Працівники житлово-експлуатаційної організації повідомили, що проблема у цьому будинку дійсно є. У зв'язку з негерметичною дворовою каналізацією, яка проходить через двір, каналізаційні стоки потрапляли до підвалу. Нині підвал сухий, та підтоплення може виникнути знову. Однак виправити проблему за допомогою каміння не вийде. За допомогою сміття ці проблеми не усуваються. Сміття повинні, це будівельне сміття, треба, щоб власник цього сміття його прибрав. Для повноцінного ремонту необхідно долучати спеціалістів. Сама ж господарка говорить, що сміття залишила на прохання людей. Тут 8 років стоїть вода в підвалі і зараз стоїть. Ну це треба заставити тут. І ніхто нічого не збирається робити. На сьогоднішній день немає тут проблеми. Ми ж зараз. Як робиш? Це немає? Вода ось була. Та місяць назад була вода. Місяць назад була, поки ремонтували колектор. Так сьогодні мусор вивезуть. Все. Мене люди попросили, я його лишила. Мені байдуже було вивозити чи лишати. Після жінка йде. Доки купа сміття залишається на дитячому майданчику, оцінили її стан і працівники інспекції по контролю за благоустроєм. Та спроби зв'язатися з людьми у квартирі успіхом не завершилися. На якому основанні, хочу знати, ви порушуєте адмінкодекс? Ну, на якому основанні повинен пускати вас в під'їзд? На тому, що я знаходжусь при виконанні службових обов'язків. Ну, хай до сусідів йдіть, чому ми повинні пускати вас в під'їзд? Окрім цього, спеціалісти розповіли, як необхідно поводитися з будівельним сміттям. Вивезення на момент проведення робіт складується в мішки, грузиться і вивозиться. Заборонено складувати будь-які відходи на території міста. Лише після звернення уваги до проблеми каміння зникло. До вечора різноробочі вивезли 3 зіла відходів.